відкривав свій вибір винарний, винної карти, який ми, я сподіваюся, зараз скуштуємо, продегустуємо, скажемо якісь добрі слова один одному там на повітрі. Там все вже приготовлено. Ну і, напевне, подумаємо про те, як наступного року це зробити по-іншому. І я теж сподіваюся, що якісь ці відчуття, а чого вам бракувало в цьому конкурсі, це відчуття на якогось таке змагального, можливо, при мені, при розмові, ви нам також розкажете. Так що дуже-дуже дякую. Я дуже рада, що ми побачилися, що це все відбулося. Далі я буду тяжко трудитись над роздачею грамот і премій. От. І запрошую всіх піднятися до вина. Вітаю. Ідемо, все-таки, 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 ідемо, все-таки,